Отца, и Сына, и Святого Духа. Слава Иисусу Христу! Любимые братья и сестры, весняний день для українців завжди наповнюється великим патріотичним змістом. Тому що, як ніде, як ніколи, в біографії однієї людини поміщається так все близько. І життя, і смерть. Інколи можна спутати, а скільки людина прожила, якщо вона 9-го народилась, 10-го померла. Якщо подивитися на розуміння вічності, людина безбожна живе один день, і їй здається, що це гнай тягнеться як 1000 років. Людина, яка живе в Бозі, то для неї 1000 років проходить як один день. І той, хто вже прожив, багато прожив, із нас тут стоящих і інших, може сказати, що я тільки починаю жити. Я ще нічого не знаю. Тому що мить життєва – це дійсно мить у космосі, у просторі, у вічності. Але за цією миттю стоїть або велика пам'ять, або відсутність цієї пам'яті. І коли ми згадуємо покійних, ми говоримо «вічна пам'ять», пам'ятати. Але хочеться, щоб було пам'ятати за що. Здається, ці 2 дні поряд, 9 і 10. Але про людину вже пам'ятають 200 років. Праця її ніколи не є до кінця оціненною. Ми тільки можемо дещо констатувати, що зробив. Але наскільки багато любив, наскільки багато вболівав, що це дійсно є гідним прикладом для всіх нас. Власне, з цієї причини ми і приходимо сюди. Не просто до цієї груди каміння і металу, а ми приходимо до образа. До образа, який шануємо. До людини, про яку пам'ятаємо. Людину, яку цитуємо. Людину, в образі якої ми бачимо не лише окремо взяту особу, а бачимо ідею, бачимо державу, бачимо сьогоднішнє, знаємо вчорашнє і надіємось на майбутнє. І ми ростемо. Ростемо і змінюємось, тому що все більше і більше усвідомлюємо і шануємо наших героїв. Не тільки Тараса Григоровича. Ми багатьох повертаємо із-за кордону, тих, яких пам'ять уже сьогодні і відійшла, і там їх не шануємо, і кажемо, наші національні герої різних галузей, різних напрямок повинні лежати в українській землі. Тут, де ми можемо завжди приїхати, вшанувати їх, розмірковувати. Адже глибину своєї душі вони поклали на вівтар щасливого нашого з вами незалежного майбутнього життя. Ми ростемо і змінюємось, навіть самі цього не помічаючи. За 10 років, останніх 10 років, ми дуже сильно змінились. І хто уважно, приходячи сюди, може сьогодні споглянути на пам'ятник, власне, що мені сьогодні кинулося в вічі. Ми приходимо як до живої людини, а не до ідола, якого собі створили. Це означає, що він для нас не просто пам'ятник, а жива людина, яка проживала життя, з якої ми хочемо черпати щось особливе, чого в нас не вистачає. І ця видима ознака – це живі квіти. Не пластмасові вінки, з якими ми ходили до того. Все менше з кожним роком пластмасових вінків.
цієї штучної пластмасової любові, в якій ми виражаємо нашу шану. Ми все переходимо на живе, на натуральне. Ми говоримо, що Україна – це наша держава, а не якийсь пострадянський чи малоруський простір. Ми говоримо, що це наше місто. Ми говоримо, що це на сході наші кордони, наш Крим, наш геній. І наша душа просинається і приходить сюди не за галочки, тому що зігнали бюджетників, мусять вистояти. А приходимо за покликом душі. Хочемо вшанувати. А якщо хочемо вшанувати, приходимо з живими квітами. Оце є наше пробудження. Ось таке не до кінця масштабне, але рух. І весною не все зразу починає розвиватися. Перший підсніжник, потім інші квіти, а потім цілі оранжереї розцвітають і показують про велич і красоту всього земного. Я бажаю, щоб сьогоднішній день, черговий день, черговий раз, коли ми прийшли сюди, був цим еволюційним нашим кроком нашого зростання і нашої зміни. Зміни на краще. І на завершення хочу вам сказати, що при любих труднощах треба рухатися завжди вперед. Споглядаючи на нашого генія Тараса Григоровича, в житті його було жити і рухатися вперед. Які б його життєві перипетії не зустрічали на життєвій дорозі, він все одно творив, писав, рухався, чогось хотів, ніколи не здавався. І тому я думаю, що сьогодні, коли у нас чергові випробування у всіх нас, не тільки в особистості, в сім'ї, в державі, в суспільстві, можна перед цим пам'ятником сміливо сказати, споглядаючи на життя нашого генія, ніколи не здавайтесь. І хай милосердний Господь дасть нам сьогодні чергову хвилю такої доброї енергії і пам'яті вшанувати Тараса Григоровича, надихнутися і утвердити себе в бажанні рухатися вперед, трудитися і ніколи не здаватися ні в яких труднощах. Завжди боротися, боріться і поборете. Слава Україні! Героям слава!